ефірі «Факти» з екстреним випуском новин. У студії Інна Шевченко. Добрий день. Сьогодні в Ірані впав літак української компанії «МАУ». Усі 176 людей, які були на борту, загинули. Серед них 11 українці. Серед основних версій трагедії називають технічну несправність літака або в нього могла влучити ракета. На борту «Боїнга» 737-800 було 167 пасажирів, серед них двоє українців і дев'ятеро членів екіпажу – всі громадяни України. Найбільше серед загиблих іранців – 82, канадців – 63, шведів – 10, афганців – 4, троє німців і троє британців. Вони летіли через Київ транзитом, щоб у Борисполі пересісти на рейси до своїх країн. Літак авіакомпанії «МАУ» розбився поблизу аеропорту Тегеран. Як повідомили у МАУ, через кілька хвилин після зльоту борт зник з радарів. Встиг набрати висоту 2400 метрів. Причини трагедії поки достеменно невідомі. Іранська влада вже знайшла чорні скриньки, тобто бортові самописці. В аеропорту Бориспіль авіакомпанія «МАУ» вже провела спеціальний брифінг. Наголошують, що літак «Боїнг 737-800» був 2016 року випуску. Його отримали напряму із заводу «Боїнг». Повне технічне обслуговування він пройшов 6 січня цього року. Пілоти були високопрофесійні, з великим досвідом. І екіпаж не повідомляв про технічні проблеми перед вильотом. Більше дізнаємось від нашої Ольги Чайко, яка перебуває зараз у Борисполі. Ольго, привіт. Тож, що каже МАУ про ймовірні причини авіакатастрофи? Власне, Інна, хочу сказати, що МАУ просить не коментувати, оскільки ще триватиме розслідування, яке тільки-тільки починається, тому більше інформації вони даватимуть після завершення або по ходу проведення яких слідчих експериментів і так далі. Однак сьогодні досить таки оперативно вони скликали брифінг. Вся преса, власне, тут читувала у аеропорту Бориспіль з 8 ранку. Приїхали сюди і ми. Брифінг спочатку анонсували тут біля входу в аеропорт, потім з огляду на те, що, ну, можливо, з огляду на те, що і пасажирів, щоб не лякати, і через те, що для МАУ це величезна трагедія, це перший такий літак, який впав у авіакомпанії МАУ, перенесли все на другий поверх у прес-центр. Власне, не приховували сліз представники МАУ, оскільки дуже був потужний екіпаж. Дійсно, як ти і сказала, було лише двоє українських пасажирів, решта були іноземці, переважно вони були з Канади, Ірану, Німеччини, Швеції та Афганістану. Дев'ять членів нашого екіпажу і МАУ буквально кілька хвилин тому вивісила список на свій сайт і пояснила, чому, власне, люди летіли не в Україну. Прошу пряму мову. На цьому борту мало українців за счет того, що дуже багато пасажирів на цьому борту планували із аеропорту Борисполь летіти в інші направлення. Це більшість непрямих пасажирів, летевших в Украину. Это наши транзитные пассажиры. Он прилетал в нашу утреннюю волну и практически коннектился со всеми европейскими рейсами. Я приношу глубокие соболезнования семьям людей, которые были на борту. Тобто це був абсолютно звичний рейс, він був ніяк не пов'язаний з конфліктом в Ірані, принаймні у цьому переконують авіакомпанії МАУ. Вони кажуть, що якби була якась взагалі загроза, то одразу б рейс скасували. Дійсно, літак був один із найновіших, він був 2016 року випуску і перевіряли його 6 числа. Власне, пілоти його також, або технічні служби його дивилися і перед вильотом. Зазначили, що і весь екіпаж, він, в принципі, добре відпочив у Тегерані. Екіпаж був досвідчений. Зараз перерахую, хто там був. Володимир Гапоненко – це командир. Він налітав понад 11 тисяч годин. З них майже половину саме командирських на таких літаках «Боїнг 737». Також Олексій Наумкін – інструктор, мав 12 тисяч годин нальотів. Сергій Хоменко – це другий пілот, мав понад 7 тисяч годин нальоту. Також було 6 бортпровідників. Літак дуже швидко набирав висоту, тому кажуть, що вірогідність помилки або технічної несправності була вкрай маленька. Проверку проходив останнє 6 января. Замечання ніяких не було. Самоліт був справен от екіпажа ні по прильоту в Тегеран, ні перед вилітом ніяких замечань не було. Зная, що Тегеран не є простим аеропортом,
наши все подготовки всего летного состава на 737. Последние несколько лет проводятся исключительно в аэропорту Тегеран. Имея данные на сегодняшний день, что самолет набрал 2400 метров в высоту, ошибка экипажа минимальна. Мы ее просто не предполагаем. Учитывая их опыт, очень сложно сказать, что там могло быть что-то с экипажем. З родичами двох пасажирів та із членами екіпажу зараз працюють психологи. Взагалі дуже жахливо вийшла ситуація, тому що о 8 ранку людей не повідомили, що літак впав. Питали про це у представників авіакомпанії. Вони сказали, що не могли озвучувати будь-яку інформацію, яка поширювалася у ЗМІ. Це мало бути лише офіційне підтвердження. Тому людей, от наскільки ми бачили, вони зараз зібралися у готелі «Бориспіль». Ми до них свідомо не підходили, оскільки просто не хотіли ще збільшувати їхні гори, тому що люди у дуже-дуже складному стані. З ними зараз працює психолог. Також працює психолог, наскільки нам повідомило авіакомпанії в аеропорту Тегерана. Також авіакомпанія МАУ сказала, що зараз вона на невизначений час скасовує усі авіарейси до Тегерану і звідти, зокрема. І зараз вона теж бере участь у розслідуванні, яке проводитиме Україна та Іран разом. Також просили сьогодні авіакомпанії не поширювати неперевірену інформацію, оскільки з'явилися дуже-дуже багато домислів, так само домислів компанія і не коментуватиме. Прошу пряму мову. Установлена міжнародна процедура, яка діє для кожної авіакомпанії в таких випадках. Ми чітко витримуємося цієї процедури. Ми інформацію, яка в СМІ з'явилася раніше, ніж офіційно, коментувати не можемо. Зараз аеропорт працює у звичному режимі. Ми бачимо, що навіть багато пасажирів не знають про те, що сталося. В принципі, підходять, питають, що тут робить преса. Однак не дуже ми не те, що не поширюємо інформацію, а просто ще не додавати людям якихось проблем. І, в принципі, продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається. Інно? Дякуємо, Олю. Отже, це була наша Ольга Чайко з останніми новинами з аеропорту Бориспіль. Свої співчуття родинам загиблих висловив президент Володимир Зеленський. Через трагедію він перервав свій візит до Оману і нині терміново повертається в Україну. Про це повідомили в офісі президента. А на своїй сторінці у Фейсбуці глава держави написав, що вже дав доручення генпрокурору розпочати розслідування трагедії. Силовики створять слідчу групу, в яку також увійдуть чиновники цивільної авіації. І на цю хвилину вже відомо, що ГПУ відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки руху або експлуатації повітряного транспорту, що спричинило загибель людей. Також Україна вже підготувала спеціальний літак, який забере з Тегерану тіла загиблих. Нині чекають сигналу, аби вилетіти на місце катастрофи. Президент Зеленський наголосив, що тримає ситуацію під особистим контролем. І у ці хвилини триває терміновий брифінг глави уряду Олексія Гончарука та секретаря Ради національної безпеки та оборони Олексія Данилова. Вони теж висловили співчуття родинам загиблих. Нині в РНБО створено оперативний штаб. Його представники контактуватимуть з іранською стороною і першими отримуватимуть інформацію з місця авіакатастрофи. У Радбезі закликали не поспішати з висновками щодо причин трагедії, допоки не завершиться офіційне розслідування. Данилов запевнив, українська сторона вже має достатньо інформації, що насправді сталося. Найближчим часом до Тегерана мають вилетіти наші фахівці, аби з'ясувати усі обставини трагедії. До з'ясування причин цієї трагедії ми прийняли рішення про припинення роботи українських авіакомпаній в авіаційному просторі, в повітряному просторі Ірану. Як тільки причини будуть з'ясовані, рішення, звичайно, буде переглянуто. Одна з версій, яку нині обговорюють експерти, у літак могла влучити ракета. Адже лише за кілька годин перед вильотом Боїнга Іран запустив балістичні ракети по двох американсько-іракських авіабазах
в Іраку. Через убивство американцями їхнього генерала Сулеймані ситуація в регіоні суттєво загострилась. За даними американської сторони, цієї ночі Тегеран використав понад 10 ракет. Іран одразу взяв на себе відповідальність за атаку. У своїй заяві закликав американські війська вийти з території Іраку та утриматися від воєнних дій. Пентагон каже, що ніхто не загинув, а Тегеран переконує, що убили 80 американців. Але українське МЗС версію про збиття літака ракетою поки не підтвердило. Нині наше дипломатичне відомство працює над ідентифікацією тіл загиблих. Зараз на місце катастрофи прибули посол і консул України в Ірані, щоб уточнити деталі катастрофи. Офіційний Іран стверджує, що літак упав незадовго після зльоту, тож версія технічної несправності, за їхніми повідомленнями, основна. Офіційна причина, тобто причина падіння, буде встановлена і оголошена. Які версії розглядаються? Версії поки що теж немає, оскільки це тільки трапилось. А збиття ракети, помилкове збиття ракети іранською, така версія розглядається? У нас такої інформації наразі немає. Отже, факти продовжують дізнаватися подробиці трагедії. Більше новин буде у випуску о 15:45. До зустрічі.